Всім привіт! Мене звати Коваленко Максим. Я ліцеїст політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Нещодавно я захистив свою роботу на всеукраїнському конкурсі захистів. Звісно, як і всі, перед захистом я трохи хвилювався, але все пройшло добре. Хочу подякувати членам журі за чудові запитання та мотивацію продовжувати працювати у цій сфері. Це був великий досвід для мене. Я багато чого навчився та отримав нові знання. Хочу побажати кожному також пережити такий досвід, бо я вважаю, це може дуже допомогти у житті. На цьому в мене все. Слава Україні!